Миколаївському обласному театру «Ляльок» півстоліття. На початку своєї історії театр не мав власного приміщення. Перша прем'єрна вистава у цій будівлі відбулася у 1976 році. Макет споруди, де і нині оживають ляльки, створив із конструктора миколаєвець Олександр Єрмолаєв. Це не єдина робота дизайнера. За рік він зібрав близько 60 макетів місцевих пам'яток архітектури. На початку це була виключна розвага для того, щоб розвантажити мозок після роботи і трошки відволіктись від побутових якихось проблем. Після публікації декількох робіт я зрозумів, що людям це цікаво. Увесь цей конструктор накопичений роками. Тут більше 50 кілограмів. У кожної цеглинки своє місце. Саме тому всі деталі помістились в тісному приміщенні – на балконі. Якщо вам здається, що будівництво з лего-деталей – дитяча забавка, то помиляєтесь. Відтворити справжню споруду не так і легко. Буває, на перший погляд, дуже простий будинок, але щось десь не влазить або неможливо зціпити деталі. Починаєш мислити цеглинками, якимось пікселями, і дивлячись на реальні об'єкти архітектурні, починаєш вже розуміти, як би він виглядав. До кожної роботи індивідуальний підхід. Серед найбільш впізнаваних – вежа Шухова, дитяча художня школа, астрономічна обсерваторія. Є і споруди, які зараз можна побачити лише на архівних світлинах. Мені цікава сама історія мого міста, я дуже люблю свій край. Більшість вважає, що у нас таке місто промислове, якесь туристично не цікаве. Але це не так. Після завершення роботи автор фотографує макет і розкладає деталі по місцях. Трохи шкодує, що немає можливості зберігати роботи в готовому вигляді, аби через деякий час показати їх на виставці. Мріє, щоб таких ентузіастів було більше. А ще? Коли я буду вже там якимось чахлим, сварливим дідусем, то моя донька зі своїми дітьми буде гуляти нашим містом і в кожній старій будівлі буде бачити відображення батька. Мабуть, для мене це є додатковий поштовх для того, аби не залишати цю ідею і продовжувати знову-знов будувати нові споруди.